Я розробниця ігор для віртуальної реальності. І це складніше, ніж здається. Гра Moonbase One перенесе вас на першу дослідницьку базу на місяці. Програмісти впоралися чудово, але щось пішло не так. Місяць такий вражаючий, тут стільки цікавого. Але він не завжди був на небі. У Землі не завжди був супутник. Ігровий рушій має відтворювати реальність. Тож, треба, щоб він працював бездоганно. Це буде непросто, але я переконана, що впораюся.